з найбільш затребуваних авторів у світі, прозваний журналістами «темним каскарем». Задумка цього роману до Геймана прийшла зовсім несподівано. Одного разу він їхав автострадою і на іншому боці вулиці побачив велику бетонну стіну. І йому одразу спало на думку, а що, якби за цією стіною було б чарівне містечко. Пізніше, на врученні однієї з премій, він побачив падаючу зірку. І його знову осяйнуло, і він вирішив допрацювати свій твір та назвати його «Зоряним пилом». Перша книга була видана у 1999 році. Спочатку вона побачила світ як ілюстрована книга, потім як звичайна, пізніше як аудіокнига і врешті-решт у 2007 році по ній був знятий фільм. Раджу прочитати цю книгу усім, хто полюбляє занурюватися у чарівні світи, які тісно переплітаються з нашим. Вам неодмінно сподобається. На телеканалі UA Рівне час новин. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Рівненські комунальники примусово демонтували павільйон, встановлений перед магазином на вулиці Олексеновака, колишня Приходька. За словами заступника міського голови Рівного Віталія Германа, підприємця, який взяв в оренду земельну ділянку біля магазину, попередили, що павільйон встановлений з порушенням правил благоустрою міста. Після перемовин він погодився його демонтувати, але не зробив цього у домовлений термін. Тому сьогодні комунальники взялися самі розбирати павільйон. На сьогоднішній день для того, щоб встановити таку конструкцію, необхідно отримати паспорт прив'язки для провадження підприємницької діяльності. Значить, цього не відбулося, заявник не звертався, підприємець таким чином. Ну і важко назвати це тимчасовою спорудою, тому що насправді це незрозуміла конструкція. Тимчасова споруда – це до 30 квадратних метрів, ми бачимо, що це набагато більше. Віталій Герман також повідомив, що розібраний павільйон комунальники відвезли у місце, яке вказав його власник. Коментувати своє бачення ситуації кореспондентам UA Рівне підприємець не став. Юристи мають працювати окремо від діловодів. Комісія з питань міського господарства Рівнеради запропонувала відділити від організаційного відділу апарату Рівнеради окремий юридичний. А ще на засіданні погодилися збільшити кількість працівників Державного архітектурно-будівельного контролю. Володимир Струс продовжить. Новий юридичний відділ можуть створити в структурі апарату Рівнеради. На думку секретаря ради, це дозволить оптимізувати роботу апарату, адже після створення нового відділу його штат залишиться незмінним. Там працюватиме, як і раніше, 13 осіб. Разом з цим вдасться пришвидшити проходження рішень до 2 місяців. Ініційовану ще восени пропозицію депутати тоді не підтримали. Нині ж комісія з питань міського господарства погоджує питання. Колеги сказали, що така структура дозволяє з одного боку підвищити спеціалізацію апарату ради, з іншого боку є чітке розділення функцій, можна чіткіше працювати з рішеннями. Тому ну, в грудні місяці ви знаєте, що дали не зовсім коректну інформацію, яка деяких депутатів збила з толку, там були певні свої кадрові, якісь там в когось перестороги. Я тоді пояснював, що зовсім питання не в кадрах. Це не єдина пропозиція з реорганізації роботи чиновників. Також комісія пропонує збільшити штат міського держбудконтролю, зокрема додати 3 посади – інспектора-реєстратора, діловода і водія. На минулих комісіях ми просили взагалі 5 штатних одиниць. Ну, депутати якби підтримали 3, тому виходячи зараз з потреби, ми пропонуємо і просимо таку кількість. Але якщо ще буде додатковий юрист, то, звичайно, ну, ми тільки за. У нас роботи, в принципі, вдосталь. Зрештою, комісія підтримує 3 нових посади. А втім, остаточне рішення з цього та інших кадрових питань приймуть депутати на сесії. Володимир Струс, Сергій Савта, новини UA Рівне. Від сьогодні і до кінця травня в області триватиме весняний призов на строкову військову службу. Під час призовної кампанії за Рівненщини до лав Збройних сил України та інших військових формувань планують призвати 650 юнаків.
Нагадаємо, за підсумками осіннього призову військкомати області виконали план. На строкову службу доправлено 365 осіб. Найкраще із цим впоралися у Гощанському, Корицькому та Костопільському районах, найгірше – Дубні та Зарічненському районі. У минулому році у поліції відкрили проти ухилянтів 31 кримінальне провадження. Мистецьку премію імені Георгія Косміаді вже вшосте вручили у Рівному. Цього року кращого митця в галузі образотворчого мистецтва обирали серед 4 кандидатів. У підсумку премію Георгія Косміаді отримав творчий колектив, який саме дивіться далі. Хай щасливі, нехай зберуть успіхи. Перше за 6 років існування мистецької премії Георгія Косміаді її отримав творчий колектив. Усі четверо лауреатів – Наталія Дребот, Ілля Мартиненко, Тетяна Стрілець та Михайло Чупріна – викладачі дитячої художньої школи. Коли вони всі разом мислять одну якусь задачу, повірте мені, дуже легко вирішується, вирішується ця задача завдяки якраз цим людям, тому що кожен є великим професіоналом у своїй справі. Премію лауреатам вручили за втілення креативних мистецьких проєктів. Зокрема, їхніми руками виготовлений писанковий сад, новорічні янголи, зроблені вуличні розписи. Дуже приємно, що сьогодні у нас 6-та премія, і до цього отримували живописці, які, на мою думку, можливо, працювали більше на себе, на своє ім'я. А ми той колектив, який працював більше для міста, для його громади. Я дуже радий, що сьогодні отримав цю премію. І це дає, спонукає для... і надалі працювати, щоб дійсно все було в нашому місті цікаво, гарно. Лауреатам вручили дипломи та нагрудний знак. Розділять вони між собою і грошову премію. В грошовому еквіваленті ми внесли зміни до положення, і премія становить 12 тисяч гривень. За мінусом податків переможець отримає 10 тисяч гривень. Коли в даному випадку є декілька лауреатів, ця сума ділиться порівну на 4 лауреатів. Тетяна Климчук, Роман Шиконець. Новини ЮА Рівне. На водоймах Рівненщини ввели обмеження на вилов риби. Це пов'язано з початком нересту. Заборон на лов усіх видів риби діятиме до 30 червня. Винятком є любительська риболовля в світлий час доби з берега в місцях, де немає природних нерестовищ, із однією вудкою та одним гачком. Перелік заборонених для вилову ділянок можна знайти на онлайн-карті нерестовищ, що розташована на сайті Держрибагентства. Нерестова заборона діє на річках до 20 травня включно, на озерах та водосховищах до 10 червня включно і на придаткових водах до 30 червня включно. Кубок Західної України з бодібілдингу відбувся у Рівному. У Палаці культури текстильних змагалося 23 спортсмени та 12 спортсменок з різних міст України. Більше про турнір – далі у сюжеті. Не всі учасники змагань – професійні спортсмени чи тренери. Для багатьох заняття цим видом спорту є хобі. Учасники змагаються у таких дисциплінах, як бодібілдинг, менс-фізик, боді-фітнес та бікіні-бодібілдинг. Нагороджені так, як потрібно. І я заслужила цю медаль, тому що стільки труда, стільки сил в цей спорт вкладається, що той, хто не займається цим, то не зрозуміє. Тобто я рахую, що нагорода за перше, друге, третє місце – це класно. І я дуже рада, що я взяла бронзову медаль. До змагань готувалася приблизно 4 місяці. Звісно, була дієта, дуже жорстока дієта, білкова, можна сказати, безвуглеводна. Останніх 6 тижнів без вуглеводів у мене були. Займаюся я вже приблизно 7 років, з 15 років почала займатися, зараз мені 22. У підсумку Кубок Західної України з бодібілдингу отримав Володимир Андреїшин зі Львова. Дорога була важка, до речі, тому я виснажений. Хочу подякувати своїм батькам, своїй дівчині. Я задоволений своїм результатом. Я її розраховував, в принципі, на перше або абсолютно, як вийде. Перше точно в своїй категорії. Форму я не дуже мав, до максимуму трошки не встиг, але форму я задоволений. Кубок з менс-фізик виборов рівнянин Владислав Тимчаюк, а Юлія Дударець з Києва стала абсолютною чемпіонкою в номінації «Бікіні». Задоволена результатом дуже-дуже.
Це мій перший абсолютний кубок і нарешті я його взяла. Йшла я до цього вже майже 6 сезонів. Я виступаю кожного разу, найкраща форма, все краще і краще виходить в мене. Змагання з бодібілдингу такого рівня в нашій області відбувалися вперше. Це наш початок. Ми плануємо такі змагання проводити і надалі для розвитку нашого виду спорту, для залучення спортсменів, для того, щоб цей вид спорту у нас був представлений на чемпіонатах і кубках України, і щоб наші спортсмени могли привозити призові місця. Оксана Туз, новини ЮА Рівне. На цю годину у мене все. Доповнений випуск новин. Дивіться вже о 19:00. До зустрічі.